Друзі, всім привіт! Який автомобіль обрати до 9 тисяч доларів, щоб це був універсал і не Рено Міган? От саме про це сьогоднішнє відео. Так воняють, що ж сльози йдуть. Не робить, так? О, звісно, не робить. Масло ще є? Супорта покрасили чем-то, непонятно чем. Наверное, таксишка какая-то была. Или що це таке? Друзі, чому варто розглянути Volvo V50? Я зараз поясню. В цьому ціновому сегменті, якщо розглядати 10-12 рік, то тут попадає лише два автомобіля. Це або Renault Megane, або Volvo V50. Друзі, після того, як ви подивитесь це відео, ви зрозумієте, як треба обрати цей автомобіль, які властивості, які особливості і що саме найгірше. Буде те, з чим прийдеться вам миритися. Розповідати про особливості Volvo V50 я буду на реальних прикладах, те, що у нас були в підборі. А зараз треба розповісти про саму заявку. Щоб було зрозуміло, автомобіль треба після 10-го року. Треба 11-12 рік саме рестайл, тому що треба 16-клапанний двигун, це треба механічну коробку. І треба зазначити, що в даному випадку неважливий пробіг. Саме важливо це технічний стан цього автомобіля. Ми розуміємо, що найбільше скупчення автомобілів – це на заході нашої держави. І я скажу більше. Майже завжди найбільше скупчення – це саме в Стрию. А зараз пропоную подивитися на той класний, ідеальний автомобіль, що вибрав наш замовник. В Стрию ще будуть автомобілі, але цей автомобіль обрав саме він. Чому він звернув на нього увагу, чому він пригорнув, про це трошки пізніше. А зараз просто давайте дивимося, що обрав наш замовник. Так, Volvo V50, та, яка на чорних колесах. У нього ще якісь проблеми з сажею, труба чорна. Є от косяки по бамперу. На хлопці називалася її. Трусила, вона нам уже не підходить. Значит, крышку не крутили, не снимали. У нее по правой стороне какое-то приключение. Крыло крутилось, красилось. Задний диван. Вот это пробег 300, чтобы понимали. 300 выглядит салон. Предыдущий хозяин за ней смотрел. На турбине здесь уже все, хана. Арки нержавые у нее. Значит, стекла все 11 года. Здесь более-менее нормально, вот тут покоцано у всех будет. Так выглядит водительское сиденье. Блин, оно так воняет, что ж слезы идут. Все работает, руль крашеный, ручку тоже подкрасили. Не крутили его, трошки двигали. Трошки ее совали туда-сюда. Вот хорошо. Мотор мытый, когда стоит. Бампер такой выбит изрядно, сколы такие конкретные, фары тоже выбиты, явно не на 200, тут песочина конкретно, ну интеркулер есть вообще полностью. 260, это, скорее всего, что его поменяли, покрасили. По об'яві автомобіль має заявлених 201 тисячу кілометрів. Вона коштує 8400 доларів. Вона 12-го року, але повірте, все це неважливо. Пам'ятаєте, я казав, що я розповів цікавий факт про місто Стрій? Так от, в Стрію просто красавчики. От дійсно, я знімаю шляпу перед хлопцями, що автомобілі так можуть приготувати, що можуть так відфотографувати. Ніде в Україні так не фотографують V50, як в Стрію. От перекупи інших місць можете потренуватися саме в місті Стрій. Я до цього, до чого все це розповідаю. Наш замовник прийняв рішення дивитися саме ці автомобілі тільки тому, що вони на фотографіях виглядають, ну, близько ідеальних. Вони просто шикарні. І ще раз кажу, хлопцям за це величезне дякую, бо роботу проробили величезну. Повернемось до самого авто.
насправді внешка у автомобіля красавиця. Незважаючи на те, що він фарбований, у нього підфарбоване заднє праве крило, салон у нього дуже хайний. І також неважливо то, що він фарбований на даний момент. Салон фарбований, кермо фарбовано, ручка фарбована. У цього автомобіля проблема з екологією, у цього автомобіля проблема з турбіною, тому ми цей автомобіль залишаємо в спокої, тому що в стрію ще цих машин большої вагони, маленька тілешка. І у нас насправді ще дуже багато планів, у нас ще дуже багато сподівань і дуже багато автомобілів треба оглянути. Так, Volvo V50, очередной подопытный. Значит, она вроде как по кузову вся целенькая, но пробежек у нее не ее. 1300 здесь, мне так с виду. Не робить, да? О, конечно, не робить. Ты что, на клей поставили, да? Конечно. Но друга, то, наверное, лучше не трогать. Лучше не... Это воды, это воды, это место, у нас клей. Да? Да. Тут отломано. Капот не крашеный, все нормально, он черный. На нем видно всякие царапины на черном свете. Но... Она не полирована машина. Что, лоб тоже тонированный? Тата, все в ночь затонировано с 17-го года. Тут просто намазали ее, не обезжирили даже ничего. Так не робиться. Это треба то вытянуть. Вытянуть это и паять. Может ее просто купить десь. Ага, руль не крашеный. Кожен 300-350. Вот так вот здесь у нее где-то. Даже больше, наверное, 350. Это дырочка на потолке есть небольшая. Так, значит, легкие вмятины есть на пластике. Задний диван подзамятый с правой стороны. Труба черная. Проблемы какие-то по-любому есть у них. Здесь пятно, какое-то краска, клейник. Там нема. Нема, есть пена. Компрессора нема. Все в таком вот оно. Ну, местно не ухоженный. Зона, в принципе, целая. Есть царапины всякие глубокие, не очень. Царапаны немного пороги, двери не снимали, не крутили, карта есть, вот такие нюансы. Если вдруг она подойдет, то я ее досмотрю, но я против. Когда машина была? Чехи? Да. Я хочу, как поехать? Да, Коспортет, 4-5 тысяч. Какой птица? И Volvo? Ну, ты все? Да нет. Я маю выезд, я маю ФОП, лицензию. Кваторами ты выезжают после того. Я хочу безкоштовно. Ну такие старые, видишь, не мета. Масло вообще есть в двигателе? Ну видишь, минимум. Який минимум? А где оно делось? Ну вот и минимум. Он має бути вот такого, правильно? Неправильно. А як має бути? Ну, як має бути? Ну, вот такое має бути масло. Хто сказав? Ну я так думаю. Давай книжку достану. Ну что це? Ну взяв максимум. Так. Ну це должен бути максимум. Має бути серединка. Хто казав? Ой, у нас мастер все заливает, бо от у мене, наприклад, мастер теж є нижній рівень і є верхній рівень. Має бути половина, вище половини. А нашу верхню зробили? Рівень. Мітку нашу зробили. Можна і лити, як ти кажеш, і верхній рівень. То, але то, вже не треба лити вище верхнього рівня. Дивись, я мастер у мене їде, у мене завжди середина. Завжди це середина. Не значить, що це добре. Це вообще... Я не кажу, що це добре, але кожен собі експлуатує як хоче машину, правильно? То треба правильно експлуатувати. Книжку ж... Всі мені кажуть, має бути середина. І скільки є машин, той середина. Ну давайте подивимося до вас. Давай максимум. Так, максимум, так? Ну скільки у вас літрів заливаєте? От заміна до заміни? Так. Не беремо масло. Не бере, не? У мене масло може літру бере на 10 тисяч. То мастер, то машина інша. Так. О, появилось масло. Є? Скільки є? Ти поняв? Є. Половина. Бо щуп був не до кінця вставлений. Да. Ова, є. Половина масла. А я так казав, половина. Так, дурниці, треба, щоб було повно. Ну в нас так, скільки в мене машини, значить, що є половина. Ну дивись. Дуже добре. А, дуже добре. Так. Все, залазь. Так, по мотору. В принципі, в проблемних містах вона сухає. Постійно розпривало сухає почти. Є там запотування легке. Там здесь вот є форсунка, легке запотування з постелі. Ну здесь турбину лазили, вже знімали її. Скоріше всього турбину реставрували. Та же херня, у нього вібрація даже на холостих. Пробежек у нее не ее. 1300 здесь. Що стосовно
пробіга і Антона Око. Я вже бачу цю купу хейта, що зараз посипеться. Друзі, тут є дві причини, чому він так каже. По-перше, нам треба подивитися безліч автомобілів, бо ми на стороні замовника. Час грає проти нас. Стоять доказувати перекупу, що у нього скручений пробіг. Це треба приєднуватись, це треба витрачати час, показувати то, показувати інше, аналізувати бази даних. Я це все до чого розповідаю. Така насмотреність, як є у Антона, її нема дуже-дуже у багатьох фахівців. І якщо він каже, що пробіг скручений, то там пробіг скручений. І нехай це буде на око. Я розумію, що якщо Антон каже «кручений», він має рацію. Про пробіги варто зазначити, що не більшість, а всі автомобілі в строю, вони 180-200 тисяч. І це, якщо відверто, дуже сильно збиває що наших замовників, що людей, що хочуть купити автомобіль. Відверто скажу, ці машини, вони всі мають за 200. 200-250 до 300 тисяч кілометрів пробігу. Треба розуміти, що є у цих автомобілів. Справа в тому, що більшість в Україні вважає, що це норма, це так і має бути. Звісно, що так не має бути, але це такі тяжкі реалії в Україні. Якщо машина буде більше 200 тисяч, вона просто не продається місяцями, а то іноді і по півроку стоять ці об'яви. Дуже часто нашим технічним фахівцям, коли вони спілкуються або по телефону, або коли вони приїжджають вже на огляд автомобіля, самі перекупи, або правильно сказати, люди, що займаються купівлею і продажем автомобілів, в общем, ті, що продають автомобілі, вони відверто кажуть, не на камеру, але кажуть, ми скручуємо ці пробіги до 180, максимум 200 тисяч, тому що ми їх не можемо продати. Я їх розумію, але я їх точно не виправдовую. От у нас колись було до війни інтерв'ю з перекупом, і тоді він ще сказав таку річ, от люди хочуть бачити пробіг в 180 тисяч, в 150. А я не можу дати їм, не можу не дати їм цю каску, бо вони в неї дуже-дуже вірять. І це вимушена міра. Мені приходиться скручувати ці пробіги. Вольва серенькая. Что по ней? У нее ее трусит, короче, капец. У нее что-то с маховиком, потом ошибка по третьему цилиндру, что-то с форсункой. Пробег 218, якобы по всем блокам. Бампер крашеный у нее. Значит, есть подкрасы у нее, крыло соточка. Значит, крыло крашеное. Здесь оно шпаклевано немножко, чуть-чуть, не сильно. Есть шпаклевка. Значит, блин, суппорта покрасили чем-то, непонятно чем. Тормоза уже бы, конечно, подзаменить. Значит, дверь, переход на дверь, косметика, ничего тут серьезного. Обычный себе переходик. Косметический окрас. Значит, прожик тоже этот красили. Ёб твою мать. Пугал меня, блин. В салоне неприятный запах для меня. Немножко надо подкрашивать салон. Его никто ничего не подкрашивал. Не очень машинка. Мне не нравится такая. Есть на двери такая тоже вмятина. Ее машинку эту не полировали, не готовили. Она такая, какая она есть. За эту цену много очень сильно замечаний по ней. Маховик начни разбираться, потом начни с форсункой разбираться. Так, тут, значит, такие коцки есть, мятинки на ручке. Ремень рабочий, ну, тут в таком оно все, ну, белый цветный салон, конечно. Бога смотрится, если за ним не ухаживать, там солома какая-то. Тут на потолке всякие вот, блин, тут пятна, что-то. Ну, грязь тут. Резина уже тоже хреновая задняя, старая. На мусорку украшенные суппорта. Тормозные диски задние тоже под замену. Есть легкая вмятинка. Задние парктроники. Ошибка по фаркопию. Чернющая труба. Короче, проблема с сажей. Это уже не рекомендовано. Что я ее ускорюсь немножко. Здесь не крашена дверь. Но здесь крашена арка. 150, 340, 200. Здесь, видно, чуть-чуть подшпаклевано, 500. Вот это место крашено, сюда распыл краски. Блин, такой запах у меня, как будто это сарай стоял. Значит, пассажирское сиденье тоже со всякими тут нюансами оно. Короче, с каждой стороны есть нюансы. Здесь целое. По мотору.
боли какой-то, уже ему плохо. И шкиву коленвала плохо, тушка на подходе. Капот не крутился, крутилось крыло. Поломанный корпус вентилятора, дифузор. Вот газу даешь, и вибрация пошла у нее просто такая, очень плохая вибрация. Якщо про сам автомобіль, то коротесенько, стан автомобіля плюс-мінус норм, но технічка у цього автомобіля, вона мрачна. І коштує цей автомобіль 9300. Тобто, враховуючи те, що туди треба безліч коштів засунути, а засунуть саме, розуміємо, що форсунки не доливають, переливають, з цим треба розбиратися. Ми розуміємо, що подушок двигуна там просто тупо немає. Ми розуміємо, що ремні ГРМ треба міняти, ми розуміємо, що і ролікам теж соплі. Тобто дуже багато треба вкладень в цей автомобіль. І 9300 – це трохи не та ціна. А вішенка на торті – це є маховік. Коротше, ми чуємо, що цьому маховіку просто аліс. А що стосовно самого маховіка, розуміємо, що це задоволення тупо не дешеве. Як зрозуміти, що маховік кінчається? По-перше, на холодну запускаємо, якщо там дребіжить, і нажимаємо педаль щеплення, дребіжання уходить, розуміємо, що маховіку аліс. Якщо він на гарячу вже дребіжить, то ми розуміємо, що тут вже їздить на цьому маховіку не треба довго. Ні, звісно, що до майстерні доїхати вистачить часу або відстані, але далі соватись я би дуже не радив. Під вечір, вже коли вже на закаті подивилися всі автомобілі на сьогодні, з'ясовуємо через треті руки, що є ще один автомобіль, котрого немає на авторія. Антон, як завжди, веселий, але вже не в ресурсі, їде дивитися цей автомобіль. Volvo V50, опять же, в тому же стрию. Продає тут Тарас, один бізнесмен є. Во Львові неплохо, кстати, готують автомобілі. Хорошо виполірувані фари, отполірувані, поубирали сколи. Где-то у нее здесь 1320-340, это приблизительно на глаз. Машинка подойдет, хозяин приедет, находится где-то во Львове. Так, ладно, 101, 106, капот не крашеный, капот целый, все с капотом хорошо. Жило 92, 93, защитки крашеные, суппорта крашеные, колодки, правда, новые, 103. Дверь целая, дверь не крашеная, значит, по салону. Ну, вот как отсюда видно, что крашеная боковинка подкрашена, крашеный руль, крашеная ручка КПП. Блин, у нее, короче, это, наверное, таксишка какая-то была. Или что это такое? Я не в курсе, с таким не сталкивался, не знаю, что это. 11-го года стекло. Багажник, в принципе, так, на вид чистый, шторки нету. Крыша целая, крыло споклеванное. Так как это сделано очень деликатно, тоже крашеное. Крашен пластик, здесь кусочек шпаклевки есть. Так, двери целые, двери не крашеные. Подготовлено вообще прям максимально. Крыло крашено. Ну, как-то крашено в косметику. То есть, скорее всего, что оно... А, не, шпаклевано, есть. Фара менена будет 100%. Щоб було зрозуміло, в стрію сарафани радіо працює отак. Коли приїжджає туди один авто, вони розуміють, що ну, в більшості випадків це або Renault Megane, або V50. І коли перекупи чують, що приїхав або Антон, або Ярослав, або Євген, ці машини, вони тупо вистраюються ряд. І дивись, одна краще іншої. Що стосовно цього автомобіля, за на котрий приїхали дивитися, ми його не будемо дивитися. Навіть приблизно там десь 300+, і він дуже сильно перепідготовлений. Тому нема на чого втрачати час. День закінчився. Ранок наступного дня. В Києві. Також 9 ранку, і в Києві у нас хлопці приходять на роботу, включають свої комп'ютери і, звісно, відпрацьовують свої заявки. І бачать, що з'явився новий автомобіль. І нам треба його поїхати подивитися. І, звісно, що реагуємо відверто Антону, зразу кричимо, є нова машина. Я до чого це все розповідаю? Деякі міста на заході нашої держави, вони такі дуже цікавенні. Там завжди щось можна знайти, але треба бути першим, як то кажуть. І якщо щось з'явилося нове, то його треба дивитися в першу чергу. Їдемо дивитися. Volvo, яка тільки вискочила от недавно,
немножко грязноватая. Ну, подтычкованы сколы есть местами. Есть на черном цвете много царапин. Резина, мусорник. Есть на крыше вмятинка неприятная. Интересный салон. Значит, тут немножко такая покосанная ручка по сиденьями. Ну, сиденье не шилось, не красилось. Кое-какое есть. Ой, живая очень Volvo. Да. Да. И это хорошо. Торпеда вообще прям очень хорошо целенькая прям. Руль тут немножко поцарапанный, серединка. По карте есть минимальное количество царапин. Так, все нормально. Тут вот есть царапина подрисованная, вот царапины. Проемы немножко зацарапаны. Но все равно с то, что мы смотрели, это прям очень-очень мне уже нравится. Труба немножко есть сажи. Но это не страшно, если немножко. О, еще тут запаска есть, но это уже докинули баллон, домкрат, крашеная с баллончика. Сверху есть немножко царапин. Легкое вздутие. Это пластиковая вроде бы деталька. Такое от ремня. Тоже это на месте здесь. Так, там по цвету выпадает немножко, это белее. А, ну, карман не растянутый такой есть немножко. Надорвалась бардачок, хорошо все. В целом она неплохая, мне уже она нравится. Посмотрим, что там у меня по мотору. Она в двойном окрасе, ее полирнуть. Хорошо, она. Стали другим автомобилем. Такие замятости, царапины, кондиционерчиком ее натереть, чтобы вот такого не было. Пересушенная такая сила. По мотору. Он мокрый по кругу, но это кассилер с приголов, его надо просто переуплотнить весь, и все будет хорошо. Меняет. Делается одним большим ТО. И все. Сразу же ГРМ меняется. Подушка, похоже, что менялась. Очень похоже на свежую. А вы меняли подушку, не? Вон один хомут пластиковый шлепнулся вон он. Короче, ее полностью надо обслужить. Ремень ГРМ, вводной ремень. Пам'ятаєте, на початку відео я казав, що буде щось, що треба змиритися? Так от, я зараз до цього підійду. Ми обрали автомобіль найкращий, що був в цієї локації. Ми це розуміємо. Ми розуміємо, що там 320 тисяч кілометрів пробігу. Ми, до речі, розуміємо, що там заявлено було на оригіналі 190. Ми розуміємо, що ця машина не підготовлена. Там нема тони шпакла на самому кермі, там нема 12 шарів фарби по самому салону, там нема улучайзінга і всякого такого. Так от, з чим прийдеться миритися? В автомобілях, де біля 300 тисяч пробігу, автоматом сразу міняємо. ГРМ – це по замовченню. От треба поміняти. Почуйте мене. Поміняйте. Не пожалкуєте. І просто треба мотор переощільнити. Він буде ходити довго і щасливо. Це те, з чим прийдеться миритися. А що стосовно плюсів цього автомобіля? Салон, як казав, у нього класний. Сажа, в отличі від всіх автомобілів, на місці. З турбіною проблем нема. Все чудово. Як обрати Volvo V50 на просторах України? Я акцентую на цьому увагу, тому що ми зараз кажемо про Україну. Ми розуміємо, що реально знайти цілий кузов автомобіля. Ми розуміємо, що реально знайти класний салон. Ми розуміємо, що реально знайти технічно обслужений автомобіль. Розумієте, що там не повинно бути гремящих маховиків, сущихся форсунок, там не повинно бути шпакльовки на рулі. Машина повинна мати охайний вигляд. І також ми розуміємо, що при всіх цих складових, там де повезе, ми розуміємо, що там 300. З цим можна миритися, але розумієте, що сразу треба покласти на ремонт. Автомобіль треба обслужити, і він проїде ще 300. Ну, у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока.